Це політичні підсумки тижня. Сьогодні говоримо про таке. Антикорупційний суд. Чому його досі немає? Чи вдасться вітчизняним посадовцям обмежити повноваження Міжнародної ради експертів? Та що чекає на офіційний Київ, якщо антикорупційний суд таки потрапить у політичну залежність від ВККС і президента? І сьогодні гість апострофа – позафракційний депутат Дмитро Добродомов. Дмитре, доброго дня. Доброго дня. Ви як народний депутат, як член профільного комітету антикорупційного, як оціните роботу Верховної Ради на цьому тижні і прагнення депутатів все-таки ухвалити цей багатостраждальний законопроект про антикорупційний суд? Ну, це залежить прагнення або не прагнення його ухвалити, тому що цього тижня знадобилося для того, щоб ми спробували пройти по всіх правках, ми їх не змогли пройти. І тут навіть не питання в їхній кількості. Хоча я вам скажу щиро, що доленосних ключових правок там 7-8. Я особисто подав 4 з них, які якраз стосуються принципових моментів для того, щоб президентський недовгий законопроект зробити ефективним і незалежним судом антикорупційним. Тому що логіка адміністрації президента, вони як вогню бояться цього органу, особливо після Національного антикорупційного бюро, на яке вони не мають впливу для того, щоб замкнути і привести в реалістичну площину боротьби з корупцією, в антикорупційний суд точно не потрібен. І думка людей, запит суспільства на це їх абсолютно не хвилює. А ось думка наших європейських партнерів і НАТО, МВФ, котра би мала дати кредит і сказала принципово, що цього не буде без ухвалення відповідного законопроекту зі всіма зауваженнями Венеціанської комісії і зі всім решта, ось тут вони себе поставили в дуже незручне становище. Тому всі ті правки в Верховній Раді вчора було, бодай, 100 депутатів, відповідно, жодна з тих правок не прийшла. Це просто йде така, знаєте, на публіку регламентна процедура. Головна і ключова правка винесена за дужки, і, вочевидь, вона буде голосуватися вже перед самим голосуванням за закон. І в залежності від того, якою вона буде, прийнятою чи ні. Це правку саме говорить. Правка ключова стосується, власне, цієї незалежної комісії, яка би мала обирати суддів, мала вирішальне слово, тобто право вето на цих суддів, в тому числі в своєму складі там би мали бути міжнародні фахові, знані, авторитетні експерти. Адміністрація президента, тобто президентський законопроект, передбачає лише дорадчий голос, але ми це вже все проходили, коли обиралися судді до вищого суду, вони мали теж дорадчий голос, така була ширма начебто демократичного прозорого конкурсу, натомість чомусь 60% суддів, які були визнані цією радою недоброчесними, незаконне збагачення, корупційні підозри і все решта, вони стали цими суддями, позаяк Вища рада правосуддя подолала вето цього конкурсу. За таким самим штибом вони хотіли зробити антикорупційний суд, але наші партнери, вони це все прекрасно бачать, розуміють, тому для них питання принципове. Тому такі важкі перемовини. Ну, слід зазначити, що є плюси вже. Тому що ще кілька було моментів дражливих і важливих. Ну, наприклад, пункт, який стосувався юрисдикції діяльності цього суду. Тобто на 35 суддів, 10 з яких в касаційній палаті, хотіли повісити геть усі справи, починаючи від наркоторгівлі і закінчуючи продажем зброї. Натомість чомусь в президентському варіанті був вилучений пункт справ, якими би не мав займатися антикорупційний суд, що є абсурдним щодо незаконного збагачення. Саме це повернули на місце. Тут все гаразд, ці правки, зокрема, мою було прийнято. Тому, по суті, зараз камінь на спотиканні є лише ось цей один-єдиний момент. І узгодженості немає досі ні серед депутатів, надто в коаліції, ні серед парламенту, чи, радше сказати, ширіше, між адміністрацією президенту, уряду і МВФ. Ну, от якраз і кажуть, що немає домовленості, тому що якраз зараз йдуть торги за голоси, йдуть такі перемовини. Це дійсно так? Не те, що пішли торги за голоси. Йшлося, що президентський варіант законопроекту, який не робить цей суд незалежним, відповідно, одна критична маса депутатів, перепрошую, не готова за нього голосувати. І у випадку, якщо раптом так станеться, що підуть на ці вимоги і дійсно буде ця незалежна комісія, тоді інша частина депутатів, відповідно,
відповідно, серед яких якраз майбутні клієнти цього суду, от вони проти. І тут може бути фіаско, що в одному, що в першому варіанті, цей законопроект може взагалі не бути проголосовано. А розкажіть детальніше за 4 правки, які ви сам вносили. А вони стосувалися. Оці дві, про які я вам сказав, третя була щодо кваліфікаційного відбору, де там мало стосуватися 5 років професійної міжнародної діяльності. Це надто високі кваліфікаційні вимоги, ми просто не знайшли таку кількість фахівців. І четверта, вона була більш дрібніша, вона стосувалася там розгляд справи трійки суддів, і один з тих суддів мав мати 5 років суддівського стажу. Я вважаю, що це не є правильним, тому що я не розумію, як в нашій системі судовій можна знайти буде кілька суддів, які так чи інше не співпрацювали з цією системою, не займалися корупційними діяннями, не виносили там якихось вироків. Так. Я вважаю, взагалі це ключовим моментом цього законопроекту. Так, там є ще певні юридичні моменти. Мої колеги, які дуже добре знаються на юриспруденції, їх подавали. Саме така велика кількість і вийшла. А там багато дублюючих, власне, правок. Ось які так чи інакше зводяться до одного. У нас має бути незалежний суд, так ефективно. От половина десь точно депутатів говорили про те, про незалежність цього суду. Кажуть, якщо він не може бути абсолютно незалежний, або він буде залежний від АП, або він буде залежний від наших міжнародних партнерів. Чи дійсно це так, що він може бути абсолютно незалежний? Тому що частина депутатів почали кричати про те, як ми можемо називати себе суверенною, незалежною державою, коли нам вказують, кого призначати, будуть контролювати це і так далі. Давайте з останнього. Це говорять ті депутати, які призначали Єрейську, громадянку США, міністром економіки Абрамавичеса, міністром фінансів Абрамавичеса, міністром економіки, так, людей, які мали іноземні громадянства, які призначили б міністра Супрун, громадянку США, так, і так далі, і так далі, і так далі. До цього в них все було в порядку, ніякого зовнішнього впливу. Це мантра. Це мантра, яку розповсюджує адміністрація президента, який може мати вплив на цей суд, якщо мова йде лише про обрання суддів і суддів наших громадян України, яким далі чином можна було впливати. Я нагадаю просто, Національне антикорупційне бюро яким чином обиралося? Там в комісії якраз і було половину іноземних фахівців, знаних і авторитетних. І тоді чомусь ні в кого не виникало ніяких підозр щодо впливів і всього решта. Це, знаєте, це так для загалу, у нас в політиці це називається створити білий дим навколо цього. Тому я якраз абсолютно спокійно до цього ставлюся, ні про які впливи зовнішні не йдеться. А от якщо б раптом на це би мав би вплив Філатов, це людина, яка в адміністрації президента і заступником голови адміністрації, якраз відає суддівською системою, то у нас так звана суддівська реформа, яка була проведена, ось, от такий результат буде мати антикорупційний суд, його створення буде абсолютно просто безглуздим, як і створення всіх решта структур, котрі на сьогоднішній день нічим не відрізняються від попередніх, хіба змінили назву. А ви знаєте, як в середині зараз відбуваються ці всі перемовини з МВФ, з Венеціанською комісією і так далі. А взагалі, відомо, як вони реагують на ось це затягування? Чи багато ще у них є терпіння, щоб очікувати, коли, в якому вигляді проголосують за цей страждальний законопроект? Знаєте, я специфічно ставлюся до нашої співпраці з МВФ і з транснаціональною компанією загалом. Це добре, що в цьому питанні вони підключилися, але вдумайтесь в абсурд. Україні потрібен антикорупційний суд. Він великими буквами вписаний в судову реформу, яку ми проголосували. Великими буквами його створення. Півтора роки ніхто не брався за цю справу, всі відхрещувалися і спершу взагалі казали, що не потрібен країні, прийнявши нас. Навіть там президент казав, що всі суди мають бути антикорупційні. Так, ну, сказати, як любить сам президент говорити, обіцяти не означає одружитися. Ось, тому абсурдно, що всі перемовини виключно заради кредиту МВФ. Тобто не заради результату, не заради виконання своєї ж обіцянки. А сьогодні, я нагадаю, саме сьогодні рівно 4 роки, як Порошенко став президентом, так ось так, його програмі. Ми ще теж там жити по-новому було чи не першим пунктом написано боротьба з корупцією, натомість його оточення він сам цю корупцію очолив. Це є очевидно, і цьому є багато фактів. Я гадаю, що коли через 10 місяців він перестане бути президентом, він вочевидь і боїться. Тут є ще один момент. У мене теж є певна інформація, вона дедалі більше знаходить підтверджень, що саме неголосування чи провальне голосування за антикорупційний суд може стати причиною розпуску парламенту. Насправді цей парламент розпускати потрібно.
тому що він не дієвий, не самостійний, він керований олігархічними групами. Чекайте, а розпустити може сам тільки президент? Президент, так? Я зараз поясню його логіку. Тобто розпустити парламент треба, тільки якщо коли я говорю про розпуск парламенту, я маю на увазі логіку того, щоб цей парламент оновити, і щоб нарешті туди зайшли адекватні і притомні депутати, створили більшість. Ми, до речі, зробили старт цього тижня для об'єднаючої платформи опозиційних демократичних сил з громадянською позицією. Ми на увазі наша партія «Народний контроль». Ось. А в адміністрації президента найближче оточення розуміє, що шансів у нього виграти вже майже немає. А через 10 місяців не буде їх взагалі. Сподівається на те, що якраз розпуск парламенту з такої причини, не голосування за антикорупційний суд, дасть йому однозначно балі, бо рівень довіри до парламенту сьогодні найнижчий за всю історію незалежної України. Це перше. Вони зможуть піти на вибори за старим виборчим законом, що для них є дуже важливо, бо це єдина можливість і йому, і олігархічним групам через систему мажоритарки, абсолютно корупційної системи, яка зараз тим паче в країні, котра збідніла втричі за останні роки, провести ту критичну більшість, яку вони знову будуть так чи інакше керувати, і взагалом, як останнє, вийти на те, щоб скасувати чи обмежити посаду президента за німецькою моделлю, зробити головою держави прем'єр-міністра, а прем'єр-міністр, як відомо, нас обирається в парламенті, а не обраний всенародно. Цей план дедалі ближче. Я не виключаю, що протягом 2 тижнів він може бути зреалізований. Цей план було підслухано з джерел АП? В тому числі. В тому числі. Вони його давно... Тобто вони не будуть чекати до наступного року? Вони не можуть чекати до наступного року. А, мається на увазі до строкових виборів? Так. Якщо строкові вибори президента Порошенка, я передбачаю, він набере менше, ніж свого часу набрав, намагаючись потрапити в другий тур, президент Ющенко. Ось. Тому тут вони ілюзії точно не бавляться. Але в випадку дострокових виборів вони можуть зберегти ті впливи на три часткові реалізації цього плану і, принаймні, як вони це люблять казати, відповсти по-тихому. Тому що на них зрозуміло, що за тих 4 роки, скільки вони не робили справ, то при новому президентові, адекватному президентові, новому генпрокуророві, я гадаю, що в них там в кожного, починаючи від 10 років ув'язнення, вже є. Тут цікаво дуже, ви розповіли такий можливий сценарій. Цікаво поговорити про те, якщо це трапиться, що буде у нас далі, які будуть стосунки з МВФ, тому що якщо вони нам не дадуть транш, який зараз ми всі дуже очікуємо, то більшість експертів кажуть, що нам загрожує дефолт. Дивіться, гроші МВФ. Давайте спершу зрозуміємо, що таке гроші МВФ і про яку суму йдеться. Гроші МВФ, як правило, йдуть на поповнення золотовалютних запасів. Вони не йдуть напряму в бюджет для підтримки соціальних, економічного розвитку, соціальних програм і всього решта. Уряд пригальмував. Якщо подивитися уважно на звіт квартальний, то ми вже мінус 6% надходжень. Не забувайте про стосунки політичну складову, стосунки Гройсмана і Порошенка, які зараз живуть як із собакою. Порошенко сидить і бачить, що Гройсмана не буде в цьому кріслі. І, до речі, це ще один аргумент на те, що при розпуску парламенту ми розуміємо, що уряд при складанні нового парламенту і нової більшості втрачає свої повноваження, призначається новий прем'єр. Але це такий запасний варіант, це не є передумовою. Тому транш МВФ 1,9 мільярда, коли ми маємо віддати 2,5, лише покриє відсотків. На даних моментах ми розуміємо, що ні МВФ, ні наша західна партнера точно не вигідний дефолт України, яка перебуває в стані війни з агресивною Росією. І цей момент точно ніхто не хоче допустити. Але зараз, на жаль, кілька разів поставлено питання, в тому числі, і авторитету. Тобто, якщо не зможе дотиснути антикорупційний суд, то навіть морального права надавати наступний транш, а відповідно відкривати дорогу до дефолту, залишається. І десь в розмовах навіть самі наші партнери, і американські, і європейські, говорять про те, що можливим виходом могло б бути перезавантаження парламенту. Але питання, яким воно буде перезавантаженням? Ще більш сегментованим, ще більш подрібненим олігархічними групами, куди вкладуться всі вибори по старій мажоритарній системі, чи ми його проведемо по новій системі, проголосувавши в другому читанні новий виборчий кодекс і з розумінням того, що там шпаринок
пролізти негідникам, ну, набагато менше, ніж при нині діючій системі. А які саме західні партнери про це говорять? Про можливість дострокового? Про це говорять в посольствах, про це говорять представники Європейського Союзу. Ми спілкуємося часто з ними. Тобто вони, наприклад, завжди приходять на засідання нашого комітету, тому що їх дуже непокоїть нападки на Національне антикорупційне бюро через легендарного аудитора НАБУ, так, де в нас відбувається, власне, в профільному комітеті конкурси, яким чином адміністрація президента буквально протискає підконтрольну для себе людину, просто щоб було зрозуміло для вашої аудиторії, а єдиний спосіб звільнити директора НАБУ не підконтрольного на сьогоднішній день, дякувати Богу, адміністрації президента, це негативний висновок аудиторів. Бо його призначають на 7 років, і ані парламент, ані президент не мають важелів на те, щоб його звільнити. Саме така і ламається список навколо цього питання, щоб це була серед аудиторів, 3 аудиторів НАБУ, всі троє були чітко підконтрольні для майбутнього, скажімо так, або негативного висновку, або можливості впливати на директора НАБУ, який розвив дійсно, він молодець, ми йому допомагаємо в цьому бурну діяльність щодо звинувачень вищих посадових осіб в країні, в тому числі ті, які перебувають у владі на сьогоднішній день, що вперше за 25 років зроблено. Ось тому, так, такі процеси йдуть. А ще таке запитання. Вже 4 роки, як тривають євророформи, і головна така мета України, одна із найголовніших, це боротьба з корупцією. Але ми бачимо, що за 4 роки створено там багато антикорупційних органів, багато там планів прописано, стратегій і так далі, але ми не бачимо дійсно якихось вже судових рішень стосовно там вищих категорій там політиків, ні одного закритого закритої справи стосовно там депутата і так далі. Антикорупційний суд, мені здається, що люди, навіть коли ми там спілкуємось з нашими читачами, глядачами, вони просто не вірять, що антикорупційний суд зможе почати вже це робити. Зневіра, на жаль, це сьогоднішній тренд. У будь-що. Я кажу, влада догралася до того, і Порошенко після 4 років свого президента, що навіть якщо б він зараз зробив би низку суперпозитивних речей, люди б не повірили і в це. Все. То у нас знівелювалося в собі в понятті довіри. Антикорупційний суд потрібен якраз для того, щоб замкнути ці розслідування на конкретні вироки. Бо що хочуть люди? Люди хочуть повернених, вкрадених грошей, посаджених чиновників. Так всі дивляться і думають, що ж це таке стається, ролики там про досягнення Генпрокуратури, тисячі справ, там хабарників і всього решта, посаджених. Знаєте, я взяв статистику за 2017 рік, мене цікавило, скільки в нашій країні посадили топ-корупціонерів. Так от, нас в 2017 році посадили 2 людей. Це люди конкретно отримали вироки. От, найвища їхня посада – це голова райдержадміністрації. Все, крапка. Далі можна не продовжити. Там 58% справ – це штрафи, що мене в рази нижчі, ніж люди, які отримали зиск чи хабар. Там взагалі були виправдані, так, і по якомусь там відсотку ще тривають розгляди. Цікаво ще подивитися статистику, скільки відправили під заставу. Ви знаєте, під заставу це свого часу ще юрист Януковича продумав Андрій Портнов цю історію. Мій законопроект нашої групи «Народний контроль» про довічне ув'язнення для топ-корупціонерів. Він, до речі, пройшов широке обговорення. Його схвалили і юристи НАБУ, і юристи спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Там один з найважливіших пунктів – це заборона виходу під заставу тих, хто звинувачується в корупції і хабарництві. Щоб розуміли, цей документ, який пройшов і наш комітет, не виставляється навіть на голосування в порядок денності. Розуміють, що це таке, знаєте, це не коло. Для них зараз в деяких рядах паніка, тому що чи то будуть дострокові чи строкові вибори, особливо в лавах коаліції, котра на 2, я маю на увазі Народний фронт і БПП, мають непристойно мали підтримку і відсоток, вони прекрасно розуміють, що завтрашній незалежний антикорупційний суд разом з НАБУ, разом з САП при притомній владі вигляді нового президента і, можливо, нової коаліції в парламенті вже з демократичних сил, які будуть зосереджені на результаті, для багатьох з них це обернеться кримінальною катастрофою. А Дмитре, ну і ваш прогноз, коли все ж таки може бути ухвалений цей законопроект? Подейкують, чи це може затягнутися до початку липня?
Навряд чи вже дивіться. Враховуючи, лишилося, що пройдено 1400 десь. Так, лишилося 500 правок. Це реально один день роботи. У нас наступний сесійний тиждень 5 червня. Починається 5 червня. Ми можемо пройти. 6 середа традиційна робота в комітетах, і 7-го в четвер вже нікуди не буде діватися. Спікер і парламент для того, щоб голосувати. Ми не прийняли остаточне рішення. Дивіться, за той варіант, який схвалений і рекомендований Венеціанською комісією, я би готовий був би проголосувати і двічі. У нас принципове питання не кнопкодавити. То, звичайно, наша група буде голосувати. Якщо цього не буде зроблено, віддавати такий небезпечний інструмент в руки впливу президентові, а навіщо? А що ми будемо мати? Ми будемо мати такий самий Верховний, такий самий Конституційний суд, такі самі суди на місцях вже після всіх реформ. Це нічого не змінить. Я не вважаю це за потрібне. Я скажу, це може стати дуже серйозним каменем спотикання. І що найцікавіше, усі учасники процесу це розуміють. І розуміють, що по великому рахунку виходу немає. Бо точно не готові йти на вибори на сьогоднішній день Народний фронт. Точно не готові. Не готові йти на вибори мажоритарники, більшість мажоритарників, як Народного фронту, так і БПП. Ось вони дійсно бояться цього моменту щодо розпуску парламенту, бо в іншому варіанті далі відповідальність за те, що ми не отримали черговий транш, а що ми, можливо, наблизились, або і буде оголошено дефолт, ляже повністю на них. Ну, це ще розуміє і Гройсман, так, який з останнім часом дуже жваво закликає, розуміючи реальний стан економіки. Я вам скажу, що Міністерство фінансів разом з прем'єр-міністром зараз дуже серйозно ламають голову, тому що ненадходження до бюджету прогнозовані, може до кінця року, навіть до третього кварталу вже підійти до мінус 70 мільярдів, які буде просто не буде звідки брати. І можуть почати, я зараз не загрожую, але можуть початися збої з виплатами пенсій, зарплати, всього решта, і соціальних виплат, там, субсидій, наприклад, компенсація. У мене тоді питання, а з чим збираються люди йти на вибори? Ну, це вони собі ставлять ці питання. Тому я ще раз кажу, домоклів меч станом на сьогодні перевиборів реально дуже є актуальним. А що ж, будемо слідкувати за цим і до наступної теми. З'явилась на цьому тижні в ЗМІ інформація з подачі BBC, інформація про те, що начебто Порошенко заплатив за зустріч з Трампом 400 тисяч доларів. АП вже сказали про те, що це неправда, це все, скажімо так, наклепи. Ви вірите в цю інформацію? Взагалі, як можливо перевірити, чи правда це чи ні? Ну, це стиль. Це порошенківський стиль. Знаєте, якщо б не було б панамських скандалів, які, до речі, єдина країна – це ми, де не розслідувані вони. Взагалі, так, у нас нормально, діючий президент відкриває компанії, абсолютно дивний кінцевим бенефіціарем, що є взагалі грубим порушенням. Антикорупційний комітет не запровадив це розслідування? Ви розумієте, ми не маємо функцій розслідувальських. Це ще один цікавий момент, тому що Конституцією народному депутатові гарантовано право брати участь в тимчасово слідчих комісіях, а там же є повноваження, ініційовані. Тимчасово слідчі комісії відкривають шлях до імпічменту президента і всього решта, але сам закон про тимчасової слідчої комісії не проголосовано. Це попри те, що його співавторами є п'ятеро лідерів фракції, в тому числі і нинішній генпрокурор, який на той час, коли підписував цей законопроект, був головою фракції блоку Петра Порошенка. Так, не бояться цих шляхів, тому ми можемо лише в декларативній формі запровадити подібні розслідування. Цим би мала займатися Генеральна прокуратура, там, де фігурує президент, це, власне, в її є юрисдикції. Якщо б не скандали з плівками Онищенка і все решта, можливо, я б десь щось поставив би під сумнів. Але розуміючи авторитетність видання BBC, розуміючи, що цей стиль цілком притаманний. Як президентові і теж є свої нюанси, повірте мені, як багаторічному журналісту, до того, який став депутатом, але так, дійсно, вони є визнані. Теж те авторитетне видання нікого сумнівів не викликає. Але ще раз кажу, розуміючи всі ті моменти, які були фідбеком до, а я цілком допускаю, що так воно і було. Згадайте ту дивну зустріч взагалі Порошенка з Трампом. Тобто вона була така, знаєте, напіввипадковою. Таке враження, що він чекав з таким розумінням, вийде чи не вийде. Ну, це точно не була зустріч двох голів держав, так, яких би мали зустрічати відповідно, з відповідними прапорами, так, з відповідними ритуальними речами. Вона тривала 2-3 хвилини заради
ну, може, 5, я не рахував. Так, ну, дуже коротка вона була, заради фотки вони обмінялися люб'язностями. Говорять про 6 хвилин. 6, нехай. Ну, ну, так не відбувається зустрічі на найвищому рівні. Питання, для чого це зрозуміло було Порошенкові, а чи це було організовано, чи не організовано за гроші, будь ласка. Є повідомлення в ЗМІ. Паче такому авторитетному про злочин. У мене просте питання до кума президента Юрія Луценка. А відкрита справа, щоб перевірити ці факти? Відкрита, чи перевіряють зараз автентичність плівок Онищенка? І які результати, якщо вони їх перевіряють? Чи завершена вже справа щодо панамських офшорів, де фігурують найвищі посадові особи в державі, в тому числі і президент? Але поки всього цього не буде, розумієте, говорити про якісь конкретні результати боротьби з корупцією. Так, потрібно голів райдержадміністрації затримувати на хабарі, голів сільрад, там, чиновників дрібного штибу. Але поки ми не почнемо стоп корупціонерів, ми ніякого результату не будемо ходити по колу, це ж очевидно. Після цієї новини, напевно, ви теж читали в Фейсбуці, там було декілька таких відомих експертів, які говорили про те, а що тут такого, мовляв, 21 століття, лобізм, і це нормальні речі платити, там у США є цілий прайс, скільки хто кому платить за що, мовляв, це нормально зараз. Я не знаю, що тут хто з експертів бачить нормальним, якщо це зустрічається президент якоїсь величезної компанії для того, щоб просунути свій товар на ринок, то я розумію, це, напевно, нормально. Друге питання, добре, а хто тоді з оточення президента чи президент вказав в своїй електронній декларації ці витрати з позначкою лобізм на зустріч з Трампом? Так? Послухайте, ми в правовій державі живемо. 400 тисяч доларів згідно закону про електронні декларації, я його співавтором. А це максимальний термін. 2 роки ув'язнення, якщо вони не вказані чи то в декларації Порошенка, чи то в декларації когось з його оточення. Є щось таких зізнань, хто би на себе це взяв, не бачив. Тому питання, що тут такого, я вже не кажу про все інший бік справи, так, про зустріч двох лідерів країн, так, і абсурдом платити гроші за зустріч з президентом. Ну, це, повірте, це... Якби ви були президентом, ви б заплатили ні, ці гроші? Ні, ніякому разі. Ну і сьогодні, як ви вже встигли нам нагадати, сьогодні 4 роки, як Петро Порошенко займає посаду президента. Як ви по 10-бальній, скажімо так, шкалі відмітите його роботу? Наскільки вона успішна? Знаєте, можливо, там можна знайти одиницю чи двійку. Треба дуже легко. Треба взяти його 10 обіцянок, головних, перших, так, і подивитися, що він виконав, і такий бал поставити. Там, де плюс, ну давайте так, без віз, це плюс, плюс. Давайте з хорошого. Обіцяв, обіцяв. От один бал є. Що він ще обіцяв? Ну, укріплення армії. Укріплення армії, боєздатність так підвищилась, тут всі ми разом доклалися, ми розуміємо, що ми перебуваємо в війні. Так, так, плюс 2. Тепер далі, закінчити війну, ви згадували, обіцяв за 2 тижні, 4-й рік ця війна йде, його оточення абсолютно спокійно наживається на цій війні, не буде перераховуватися справи від бугдання санітарних до пального, вкраденого в армію, мінус. Долар обіцяв по 10. Це я точно пам'ятаю. Зараз 26,5, а його колишня працівниця Гонтарєва, голова, екс-голова Нацбанку, яка вивела 100 мільярдів через рефінансування, поклала 2/3 банківського ринку з девальвацією гривні, не понесла за це жодної відповідальності. І так далі, і так далі. Продати боротьба, свій бізнес. Продати свій бізнес, боротьба з корупцією, так, і ефективна. Ми вже під час нашої розмови з'ясувала, наскільки вона в лапках ефективна, ще й мінус. Ну, ось, я думаю, з тих 10 обіцянок, от 2 ми знайшли, такі півтори. От 1,5-2 бали він не отримав. Тобто двієчник, який хоче піти чомусь другий раз в перший клас. Тобто так, на другий рік управління, напевно, хтось в цій країні ще вірить в те, що ця людина виправиться, так, і зможе. В неї були всі можливості це зробити. Тому я б на його місці, якщо він дійсно йде по плану розпуску парламенту, по-чоловіче би написав би заяву і зняв би себе президентське повноваження, і ми б спершу пройшли б парламентську дострокову кампанію через 2 тижні, згідно закону, і президентську. Це якщо людина дійсно вболіває за країну. Ну що ж, дякую за цікаву розмову. Дмитро Добродомов був гість «Апострофу». Дякуємо, що дивились нас. І не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал.